тих, кого сьогодні тут немає, тисяч дітей з інвалідністю в Україні, які, на жаль, позбавлені права на освіту, позбавлені права на належний соціальний захист і перебувають своїми батьками вдома. Я так само хочу сьогодні говорити за батьків, які не мають належної підтримки у нас в Україні, тому що не визнано те, що вони мають свої так само права і потреби, а не лише створені для того, щоб опікуватися своїми дітьми, яких держава занедбала. Я сьогодні також хочу говорити за ті тисяч дітей, які знаходяться в закладах інституційного догляду, в місцях несвободи. Як ви знаєте, реформа системи інституційного догляду та виховання дітей на сьогодні фактично призупинена, відбувається відкат. Якщо подивитися останні статистичні дані, кількість дітей в інституціях збільшується, незважаючи на те, що реформа триває з 2017 року. Заклади спеціальної освіти, саме ті заклади, де перебувають в основному діти з інвалідністю, вони виключені з цієї реформи, і знову діти продовжують відриватися від сім'ї і позбавлені права на сім'ю. Система сьогоднішня соціального захисту і освіти чомусь карає цих дітей за те, що в них інвалідність, і позбуває їх права на освіту, віддаляє від їхніх сімей, від їхніх люблячих батьків і перешкоджає їхньому нормальному розвитку і право на майбутнє. І своїм плакатом я хочу сказати, що передусім кожен з нас людина, діти з інвалідністю, такі ж діти, як і ті, що не мають інвалідності. І треба завжди про це пам'ятати. Права осіб з інвалідністю, права дітей – це завжди права людини. Ми маємо право на освіту, на належний соціальний захист, на систему охорони здоров'я і право бути разом з своїми дітьми вдома, а послуги отримувати в громаді. Дякую, Мар'яно. І, напевно, дуже